Сказати, що любі виправдання тут депутатів про те, що хтось якось працює і Верховна Рада працює, я би не казав, тому що якщо ти вийдеш на вулицю і запитаєш, із 10, 10 скажуть, що вона не працює, людей. По-перше, сьогодні символічний день, тому що сьогодні 2 роки від того моменту, коли наші бійці-кіборги 242 дні захищали країну в Донецькому аеропорту. І там ніхто не казав про те, які у нас є відпочинки. А давайте ми цей день чи 2 тижні відпочинемо, поїдемо кудись. А давайте ми прогуляємо щось. Да, тобто ніхто не збирався захищати країну 44 дня 200, за 6 місяців, 242 дні. То, що зараз ви показуєте, це, знаєте, як оці люди, як оці бійці, як ці герої, були в Донецькому аеропорту, так депутати повинні працювати. Оце приклад, так як вони повинні працювати. Це перше. А в чому ж причина? Да, я можу вільно говорити, тому що я по оцій компанії «Чесно» 100% відвідував всі засідання. Повністю ні одного не було прогулу. Більше того, що саме більше виїздів в регіон і на округ по організації «Опора». Тобто я можу вільно казати про те, що я свої обов'язки виконую на 100%, може не на 100%, треба ще краще виконувати. Але оправдання і цьому немає, тому що все рівно парламент, окремий депутат щось там і працює. Але ото, що казав Сергій, що немає впливу на весь процес, оце саме головна проблема. А проблема в тому, що я вважаю, що на сьогоднішній день та система виборів, яка існує, і буде наступні вибори. Зараз ми цю раду розпустимо. Наступна буде ще гірше, я впевнений. Чому? А тому, що коли перед виборами всі кажуть про депутатську недоторканність, всі за. Тільки перша сесія, всі в кущі. Ніхто не голосує про депутатську недоторканність. Чому? А тому, що всі бізнесмени йдуть... Я думаю, відповіді знають уже кожен телезритель, який регулярно смотрить наше шоу. А чому цього не зробити? Все-таки. Якщо можна. Правильні, умні речі, говорите тільки на мій вопрос, не відповідайте. Сергій, правильні, умні речі, говорите тільки на мій вопрос, не відповідайте. З вашим виходом коаліція почила в бозі чи ні? Я хай рахуються математики. Я ж не математик. А ви, кстати, пока в коаліції були, ви цей список видели? Ви список членів коаліції видели? Ви його підписували? Я не бачу його. Вообще интересно, существует ли в народе? Але ще наверное. Питання. Не треба 450 депутатів. 150 депутатів, 150 мажоритарних округів, як конгресмени в Сполучених Штатах.